Згоріла живцем у квартирі 22-річна дівчина у Кропивницькому. Займання сталося на другому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Ливаневського минулої неділі. Горіли домашні речі та меблі. В одній з квартир рятувальники знайшли загиблу. Причина пожежі наразі невідома. Того ж дня у місті загорілася ще одна квартира у 9-поверховому будинку на Попова. 47-річного кропивничанина, який був у помешканні, вдалося врятувати. Під час гасіння пожежі було врятовано чоловіка 1973 року народження та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Причини пожеж встановлюються фахівцями. За показниками летальності від коронавірусу Кіровоградщина випереджає всю країну. У той час, як середній по державі показник становить 2,4%, в області – 5,1%. Інформацію оприлюднив Центр громадського здоров'я України. Від початку пандемії у регіоні через ковід померли 36 осіб. Станом на сьогодні на коронавірус захворіли 711 жителів Кіровоградщини. 59% пацієнтів – це жінки, із них 44% віком 50-69 років. Одужали 639 людей. Через місяць впливає дія запобіжного заходу, обраного екс-очільнику Кіровоградщини Андрію Балоню. Його підозрюють у хабарності, в особливо великих розмірах. Та чи вірять жителі обласного центру, що прокуратура доведе справу до суду, і в те, чи відповість перед законом колишній посадовець? Ну, зараз я не можу нічого сказати, тому що я думаю, це треба, щоб довів це все суд. Думаю, ні. Я сумніваюсь. Потому что не реформирована судебная система. Сомневаюсь. Как и все наши головы и все остальные, все наши знаменитости, никто ни за что не отвечает. К сожалению, к большому. Думаю, нет. Почему? Потому что никто ничего не несет, никакой ответственности. Як дивиться на ситуацию, яка складывается в цілому в Україні, всі вони випливають на наружу. То есть откуплюються. А значить, я думаю, що буде відкуплено. Чесно, я думаю, ні. Чому? Тому що у людини, у якої є зв'язки, гарні зв'язки, да, вона ніколи не може чесно постати перед законом. Ну ні, звісно. При цій власті бандитів, блін, уродів, ніколи. Думаю, що при цьому час прийнятті повинен понести наказання. Должен. Думаю, що буде. Ну, ви знаєте, таке риторичне питання стосовно цього буде більше так влада наша вирішувати, а там може буде видно. Я думаю, що ні. Бо закон так придуманий для того, щоб великі чини уходили від відповідальності. Тобто це кошти, це зв'язки, це підтримка. Я думаю, якщо його поставили голову облдержадміністрації, то він ніякої відповідальності не потягне за собою. Найбільшу за кількістю останніх років плантацію конопель виявили поліцейські у Новомиргородському районі. Понад 35 тисяч стебел росли у полі поміж соняшником. Нерковмісну рослину правоохоронці збирали на 3 гектарах землі. Зразки скерували на експертизу, весь інший посів знищили. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України – це вирощування снотворного маку чи конопель. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. Продаж алкоголю заборонили в єдиному на всю Вільшанку нічному магазині. Рішення прийняли депутати селищної ради на сесії. Зокрема, заборона стосується реалізації пива, вина та горілки з 10 вечора до 8 ранку. Однак обмеження збурило місцевих, і ті вимагають повернути попередній режим. Сухий закон із 11 вечора. Люди до нас звертаються, письма пишуть, просять, щоб цей один магазин, бо дуже дорого у барах і в кафе зараз. Буде горілка, буде стояти. А у нас не один, фактично, це такий магазин, що був він до 11 часов. А тут деякі були, у нас депутати є таких два, які працюють в барах, та й хотіли, щоб позбутися конкуренції, так сказати. Ви поняли, щоб, ми, щоб до них більше йшло воно. Але люди зрозуміли, зорієнтувалися і сказали, вибачте, рішення було попереднє. Нашим же ж виконкомом рішення було, що магазин до 23, а не до 10. Власними силами укріпили дамбу урочища Каскади жителі села Злинка Маловисківського району.
Участь у толоці взяли понад півсотні небайдужих. На відновлення дамби громада зібрала близько 50 тисяч гривень. Місцеві підприємці допомогли із матеріалами і технікою. 32 метри аварійної дамби відновили впродовж дня. На це витратили 60 тонн каменю, 20 тонн відсіву і 3 тонни цементу. Дамба стара, і вона вже почала підмиватися, і почали блоки з міста сходити. Ми, вона товщиною 40-50 сантиметрів, ми де 80, де 90 сантиметрів ми розширили і виважили камня додатково ще одну дамбу. Тепер поставимо перила, тому що у нас там виходить верхній ставок, нижній ставок, виходить водопад. І щоб люди були безпечні, з берега на берега переходить, щоб людей безпечні. І плюс ще буде така оглядова площадка. Нові свої роботи подарували місту знам'янські ковалі Олег і Юрій Гребенюки. Скульптура героя мультфільму «Козака» поповнила колекцію музею «Просто неба». А лавка у вигляді олівців і рогатка заліза відтепер прикрашають привокзальну алею. Працювали над створенням подарунків ковалі близько півроку. Присвятили їх 151-й річниці з дня заснування Знам'янки. У нас українська тематика біля музей під відкритим небом в центрі міста, ось я тебе. Там ми встановили барельєф козака з трубкою і козака з мультфільму «Три козака», щоб ось як вони стоять, кашу їдять зі стовба. Тобто така тематика для того, щоб музей продовжував свою життя. А на вокзалі ще встановили в парку, возле кованих наших фігур, рогатку, яка із мультфільму «Angry Birds» для дітей. Лавочку встановили на от вокзалу, коли виходите, вона якраз от йде по головній алеї з вокзалу, для того, щоб приїхавши люди могли приїхати, присісти і на цікавій лавочці і провести час там. У піший похід горами вздовж кордону України з Румунією відправився Єгор Похиленко з Кропивницького. Усю мандрівку, а це 200 кілометрів, подолає самотужки. Прогнозує, похід буде екстремальним. Половину шляху я знаю, тому що Чорногірський хребет, в принципі, я проходив рази три, мабуть, вже. Це 6 двотисячників, 6 найвищих вершин України. От. А от Мармаровський хребет, це буде вперше для мене, його називають нашими українськими Альпами, тому що там досить незвичні такі Карпати, вони скелясті. Це прикордонна територія, на похід цією територією завжди потрібно подавати документи в прикордонну службу, і прикордонна служба розглядає їх, ну, зазвичай це десь добу займає, і вони дають дозвіл на проходження прикордонної території. Аби зменшити вагу рюкзака, із собою брав лише найнеобхідніше. Теплий одяг, флісовий, штани, що трансформуються у шорти, дощовик, кишеньковий. Навіть їжу чоловік готував напередодні та висушував у спеціальному субліматорі, аби під час походу заливати її окропом. Усе спорядження, а це палатка, спальник, каремат, теж легкі та компактні. Відтак вага рюкзака становить всього лише 14 кілограмів. Це спеціальні трекінгові палиці, які полегшують навантаження на коліна, на підйомах і на спусках, тому що ніби треновані, ніби ноги звикли переносити якісь навантаження, а на спуск працюють зовсім інші м'язи. Похід Єгора Похиленка стартував 2 серпня у селищі Діловому Закарпатської області. Маршрут планує завершити до кінця тижня. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Перший і поки єдиний велосипед-тандем відтепер є у Кропивницькому. Ідея створити такий двохколісник належить активістам спільноти «Велокроп». Відтак містяни, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом або погано бачать, чи просто не вміють і бояться сідати за кермо, можуть безпечно їздити. Виготовили тандем із 2 велосипедів «Україна». Обійшовся він у 6 тисяч гривень. Роботи тривали майже півроку. Найдовше чекали надходження деталей гальмівної системи. Використовувати двохмісний велосипед активісти планують вже після карантинних обмежень. Мінімум раз на місяць ми плануємо проводити велопікніки на Козачому острові, де можна буде ним скористатись. Не тільки для людей з обмеженими можливостями, а й тим людям, які не вміють їздити на велосипеді. За даними синоптиків, у вівторок, 4 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду.
По області в день температура повітря становитиме від 25 до 30 градусів тепла, вночі 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 28 до 30 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.